3 червня у Славутичі день жалоби. У храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» відбулось прощання з воїном-захисником України Ігорем Кирпіченко, який добровольцем пішов на фронт. І навіть після поранення знову повернувся на фронт. Прийшли, щоб провести ту останню дорогу воїна, з яким сьогодні прощаємося. Прощаємося сьогодні з цією молодою людиною, з тим молодим хлопцем, який є молодшим навіть за наше місто. Який не зміг зробити інакше, як стати на захист нашої землі. Який не зміг стати інакше, як стати на захист нашого міста і нашої батьківщини. Напевно, 35 років тому, коли ми, багато з вас, приїжджало до Славутича, створювало сім'ї, бо Славутич став для багатьох єдиним рідним домом у різний час. Ми ніколи б собі не могли подумати і збагнути, що 35 років нашого міста ми будемо прощатися з нашими воїнами з нашою мовою. Воїн Ігор віддав найдорожче. Віддав своє життя. Він поклав на престол батьківщини своє життя. Поклав не заради свого особисто, але поклав заради нашого спільного. Заради нашої землі. З початку війни він став до лав територіальної оборони міста, бо знову ж таки не міг по-іншому. Він докладав всіх зусиль, щоб наші діти, щоб наші дружини, щоб наша молодь, щоб наше місто чулося у безпеці. І після того, відповідно до рішення, він поїхав туди, куди йому було визначено. Мав поранення,
після лікування, одразу не вагаючись, знову вступає до бою, знову, щоб захистити кожного із нас. І сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати йому ту шану. І сказати йому то велике дякую. Дякую за те, що сьогодні ми можемо тут навіть просто зібратися. Дякую за те, що ми сьогодні маємо збережене своє життя. Бо вони, воїни, жертвуючи своїм життям, оберігають наше життя. Сьогодні через уста священника покійний раб Божий Ігор прощається з найдорожчою своєю людиною, мамою. Прощається з тим, хто дав йому життя. І яке той безстрашний ворог, який прийшов на нашу землю, забрав це життя. Не для того ростила його мама, щоб прийшов ворог, окупант і забрав життя. Мати ростила, щоб діждатися дітей, отримати втіху у внуках. А ворог прийшов і забрав. Забрав найдорожче. Син. Сьогодні спочилий воїн Ігор прощається з найперше з усіма рідними і близькими. Прощається з цими воїнами, якими ніс цю службу захисту своєї землі. Прощається з друзями, з якими зростав тут, на півночі нашої батьківщини. У нашому Славутичі. Ця клята війна з сином знову пишеться, що більше нікого. Але війна триває. Війна з ворогом, який є справжнім вбивцею. Бо вбиває не лише наших воїнів. А ми знаємо, що це тисячі і тисячі мирних людей не випадково навмисно вбили. З ворогом, який приніс на нашу землю біль, шалений біль. Війну, яка забирає краще. Молодих, активних, сильних, дуже сміливих, таких як їх. Війну, яка дає нам шалений біль. А нема більшого білю, болю для матері, яка ховає свою дитину. І ми маємо бути сильними. Сильними і згуртованими. В нашому маленькому Славутичі. І в нашій великій Україні. Так нема сьогодні часу для свят і радощ. Ми смуток і білі жалоби. Але ми обов'язково переможемо. Обов'язково наші хлопці, які боронять наші землі, дадуть тисяч ворогу, виженуть його з нашої землі геть. І покатаються за кожну краплину крові наших людей. На кожного воїна, на кожну вбиту людину. Сьогодні нам дуже важко. Дуже важко тут, дуже важко на фронті. Важко всі, бо щодня гинуть наші люди. Щодня хтось втрачає близьку людину, рідну людину, товариша, з яким вчора спілкувався, який вчора відповідав на дзвінок, а сьогодні цієї людини немає. Ми маємо бути достойними, достойними цих воїнів, достойними нашої країни. Бо наша держава, наш вибір дається нам дуже важко, дуже шаленою ціною. І ми точно не маємо права цього забути. Ніколи і ніколи в покоління.
і тримати пам'ять про кожного загиблого, про кожну людину. Вони будуть жити вічно. Вічно в наших серцях, серед наших нащадків. Бо вони страшні. Вічна пам'ять. Вічна слава нашому Богу.